Виправдання російського вторгнення, викриття злочинів України проти власних громадян і історії про страждання звичайних росіян від неправомірних західних санкцій. Ви думаєте, ми переказуємо ток-шоу на федеральних російських каналах? Ні. Це лише кілька тез із виступів британського експерта Річарда Сакви, які він намагається згодувати західній аудиторії. Мене звуть Мирослава Маркова, і це спільний проєкт VoxCheck та Центру протидії дезінформації РНБО, де ми розповідаємо про західних спікерів, що, свідомо чи ні, допомагають путінському режиму та поширюють його риторику у всьому світі. І сьогодні наш герой – Річард Саква, британський політолог, професор політології у Кенському університеті. Водночас Саква – старший науковий співробітник Вищої школи економіки в Москві, професор факультету політології Московського державного університету і член клубу Валдай. Саква досліджує комуністичну та посткомуністичну політику Росії і країн Центральної та Східної Європи. А одне з його найвідоміших творінь – книга «Прифронтова Україна» 2015 року, у якій він описує витоки російсько-української війни. Саква пише, що конфлікти на пострадянському просторі влаштовує не Росія, а експансіонізм Заходу і реваншистська агресія країн Східної Європи, через яких і почнеться нова холодна війна. Наприклад, війни Росії з Грузією він називає оборонними війнами проти розширення НАТО. А ще Саква всерйоз намагається довести, що Росія претендує не на перегляд міжнародного порядку, а на те, щоб зробити його більш інклюзивним і універсальним. Виправдовувати повномасштабне вторгнення Росії Саква почав наперед. 22 лютого 2022 року він коментував визнання Кремлем так званих ДНР і ЛНР і розказував, як Росія втратила своє безмежне терпіння. Це означає, що вони втратили терпіння. Якщо ви пам'ятаєте, з 2014 року перших мінських домовленостей, тоді вересня і наступного року та других мінських домовленостей в основі був процес, у якому ці дві республіки мали повернутися до українського суверенітету. І так як ми знаємо, це була, мабуть, примусово укладена угода з Києвом. І це дуже хороша причина, чому він не був щасливий від цього. Але тим не менше, це була формула, і вони начебто прийняли її. Але зі свого боку вони не виконали угоду. Але Росія була та, на кого наклали санкції. І тому фактично Путін зараз сказав досить. Фактично Саква звинувачує Україну у нібито недотриманні умов договору, а Захід у несправедливому економічному тиску на Росію. Як усе це разом змусило Путіна піти на вторгнення заради захисту так званих народних республік? У перший день повномасштабного вторгнення Саква роз'яснював цілі так званої спецоперації. За останні кілька років Україна здійснила 80% атак на Донбас, де проживає 4 мільйони людей. Я отримував звіти постійно всі ці роки. Вони страждають від смертельних атак і тому подібне. Це абсолютно зрозуміло, що вони занепокоєні тим, що з ними не рахується світова спільнота, яка говорить про правові норми, але разом з тим 4 мільйони людей продовжують відчувати ворожнечу таким чином. Основним завданням Росії Саква називає захист громадян так званих ДНР та ЛНР, які вже 8 років страждають від української агресії та терористичних актів Києва проти російськомовного населення. Далі британський науковець не сильно відходить від російської методички. Розповідає про рух російських військ до Одеси, так званого споконвічного російського міста, зміну злочинного київського режиму, а також забезпечення Криму водою. Військовою метою також наразі є рух до Одеси і вода для Криму. І зрештою ідеєю є зміна режиму в деякому роді. Важливо, чи зможуть вони цього досягти чи ні, тому що Україна використовує певну зброю проти Росії вже протягом двох декад. Я хочу сказати, загалом, зважаючи на останні розмови про ядерно озброєну Україну, я був здивований побачити, що західна влада не відкинула їх. Не сказала, що про це навіть не йде мова. В той час як Північна Корея була заблокована, та Іран лише за розмову про те, що не повинно бути дозволеним. Тому я думаю, що це було одним з дзвіночків для Москви останні кілька тижнів. Далі Річард Саква згадує ядерну зброю, яку нібито вимагала Україна, а Захід не особливо заперечував її передати. Так він вкидає західній аудиторії останній аргумент Кремля для виправдання злочинної війни проти України і намагається запевнити, що це був важливий крок із боку Путіна.
Дуже часто завдання західних псевдоекспертів – розказувати про неефективність санкцій і спонукати світову спільноту їх відкликати. Так, в інтерв'ю американському виданню The Gray Zone британський науковець розказує, як невиправдано через них страждає бідний російський народ. Путін натиснув на гачок, і він несе за це відповідальність. Але страждає і Росія. Ця тотальна економічна війна проти Росії, проти народу. Це дуже тривожне уявлення про колективну провину російського народу. Мої друзі не можуть повернутися до Москви. Немає рейсів. Я маю на увазі, що це просто неймовірно. Рівень. Наразі у нас було 10 типів санкцій, кожну з яких можна було застосувати окремо, разом із певною панеллю керування, наскільки далеко вони натиснули кнопку. Але США наполягають на тому, щоб усі 10 кнопок були натиснуті до абсолютного максимуму. Тут мета Саакви очевидна – викликати співчуття у західної аудиторії і змусити їх виступати проти підтримки урядами кожної окремої країни санкцій проти Росії. Як бачимо, користуючись своїм статусом почесного професора Кенського університету і доступом до світових медіа, Річард Сааква просуває усі ті ж тези, що ми вже півтора роки чуємо від топ-спікерів Кремля і його пропагандистів. І якщо останніх на Заході можуть не сприймати, то у Саакви куди більше шансів потрапити своїм авторитетом просто у ціль. Тому наша робота – викривати таких псевдоекспертів. Підписуйтеся на YouTube-канали Vox Україна та Центру протидії дезінформації, аби не пропустити нові випуски.